Емоції насправді переповнюють. Я не знаю, я хочу і плакати від радості, і сміятися. Як я вже казала раніше, ми приїхали сюди втілювати нашу мрію в реальність. І ми це зробили. І я дуже-дуже дякую дівчатам. Вони сьогодні вийшли, боролися до кінця. Я дуже дякую нашим тренерам, я дуже дякую всім, хто приїхав нас підтримати. Це просто неймовірні відчуття. Я досі не вірю, що ми поїдемо грати на чемпіонат світу. У нас після першої гри не було дуже багато часу на підготовку, але ми дещо поміняли у нападі. Ми деякі комбінації змінили і за рахунок цього, мені здається, нам вдалося відірватися. Також неймовірна гра в захисті, особливо наших центральних захисників. Все починається від захисту, ви знаєте, і наші крайні втекли у відрив, і ми вже потім просто тримали рахунок.